Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій на цю годину. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції в зоні проведення АТО. Найбільша активність сил противника була зафіксована на Маріупольському напрямку. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції ускладнюється. За минулу добу російсько-терористичні війська 88 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Найбільша кількість обстрілів була зафіксована вчора на Маріупольському напрямку. Центрами вогневого протистояння були Широкине та Водяне, захисників яких ворог обстрілював з артилерійських систем 122-го калібру, зі 120-мм мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Крім того, у Широкиному по морських піхотинцях бив танк та вели вогонь снайпери. Також ворог обстрілював зі 120-мм мінометів оборонців Гнутового, Павлополя, Лебединського та Талаківки. З озброєння БМП російсько-окупаційні підрозділи гатили в районі Новотроїцького. В районі Красногорівки противник активно застосовував гранатомети та великокаліберні кулемети. Гаряче вчора було і на Донецькому напрямку, де російські найманці застосовували по українських воїнах практично весь арсенал важкого озброєння. По захисниках Троїцького вони гатили зі 152-мм артилерійських систем, мінометів 120-го та 82-го калібру. Міномети 120-го калібру ворог застосовував також під Авдіївкою та Луганським. З 82-мм мінометів бив по оборонцям Кам'янки, Верхньоторецького та Авдіївки. Танк обстрілював наших захисників в районі Кам'янки, а БМП – опорні пункти поблизу Верхньоторецького та Пісків. Активізація ворожих снайперів спостерігалась вчора у Троїцького. На Луганщині ворог обстріляв з протитанкових ракетних комплексів захисників Новозванівки. По оборонцям Новоолександрівки, Катеринівки та Кримського гатив з гранатометів. З реактивних систем залпового вогню «Град-П» російсько-терористичні підрозділи обстріляли вчора житлові квартали Авдіївки. Аби подавити вогневу активність ворога, нашим підрозділам доводилось відкривати вогонь у відповідь. Троє українських воїнів вчора загинуло. Вісьмох було поранено. В Україні з 1 квітня розпочнеться місячник здачі зброї. Принеси незареєстровану рушницю добровільно і будеш звільнений від покарання. Подробиці далі у випуску. Сама процедура здачі зброї доволі проста. Заповнюють заяву, розбирають рушницю та фіксують номери, перевіряють її справність. Ось і все. Людина вільна, а необлікована зброя відправляється на зберігання. Здають не тільки вогнепальну зброю, а й гранати, саморобні пристрої, газову зброю. Якщо знайшли або зберігаєте гранати чи снаряди, то в такому випадку оперативну групу можна викликати за телефоном 102. Місячник здачі зброї триватиме до 30 квітня включно. Слід зазначити, що громадяни, які добровільно здали незареєстровану зброю саме в цей період, звільняються від будь-якої кримінальної відповідальності. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Стройовий марш військових, запальна оркестрова музика та пісні. До третьої річниці від створення формування Національної гвардії України відбулись урочистості. Вже 3 роки Національна гвардія України стоїть на варті миру. Урочистий марш до святкування річниці відбувся вздовж вулиці Адміральської. Богдан, військовослужбовець, розповідає, що служить 4 роки. За цей час вже двічі брав участь в урочистому марші. І хоча знає всі рухи, хвилюється. Ну, готувалися ми якби недовго, ми це вміємо вже. Емоції тільки позитивні. Якби пройти в нашому місті урочистим маршем, це дуже навіть добре. Щоб люди бачили нас, чули нас, знали, хто ми, де ми, що ми робимо, чим займаємося. Ну і також записувалися в наші ряди до лав Національної гвардії України на службу за контрактом. Солдати також розповіли, що пісня, яку співали у кінці маршу, написана самими військовими, тож виконували її сумлінно. А після офіційної частини військовослужбовці організували музикальний флешмоб на вулиці Соборній в Каштанному сквері. Виконували твори видатних українських авторів та власні, що привернуло увагу людей різного віку. Дітлахи танцювали, а городяни намагались не прогавити жодного звуку оркестру.
Паралельно з флешмобом городяни мали змогу дізнатися про службу військових, адже солдатам було тільки в радість відповідати на запитання. Проводимо агітаційну акцію з метою популяризації нашої структури і також проводиться флешмоб, як ви вже бачили, флешмоб оркестру нашого військового. От. Люди підходять, люди цікавляться, що таке служба за контрактом, ми про себе розказуємо, чим ми займаємося, наші задачі. От. Всі ці питання от тут, на центральній вулиці міста, ми обговорюємо, власне. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Затримано кілера, який двічі намагався вбити миколаївського підприємця. Йому вже оголошено про підозру. Доказів для цього поліція зібрала достатньо. 1 лютого у Миколаївську лихнула звістка про напад на одного з підприємців. Зловмисник важко поранив його і намагався довести справу до кінця – вбити. Чоловіка затримали. Ним виявився 32-річний миколаївець із багатою злочинною біографією. Вже скоював розбої та вбивства, за що й був засуджений. Та й спроба вбити цього підприємця була не першою. Саме на нього вказали свідки останнього нападу. Сам затриманий свою причастність до стрільби заперечує. Даже не знаю, предъявляют нападение на бизнесмена. Нет, я не стрелял ни в кого. Правоохоронцями було перевірено 10 об'єктів, де підозрюваний мешкав, працював. Обшуки дали позитивний результат. Було знайдено цілий арсенал зброї. Доказів виявилось більш ніж достатньо. Нами було затримано особу, яка обґрунтовано підозрюється в ряді скоєння особливо тяжких злочинів, які ми мали значний суспільний резонанс на території регіону. В тому числі замку на вбивство відомого в області підприємця. Це стало можливим завдяки щоденній кропіткій оперативній роботі абсолютно всіх наших співробітників. Щодо роботи поліції над розкриттям цієї справи неодноразово звучала критика. Я вважаю, що це просто життєва непомірковність і відсутність мудрості людини. Але буває таке, що у людини болить і людина може не втриматись. Тому хай ці, хто намагається там сьогодні розповідати про те, що сьогодні поліція не виконує свої завдання, це не є правдою. Поліція сьогодні стоїть на шталі захисту інтересів громади Миколаївщини. На сьогодні слідчі дії у цій справі тривають. Опитуються свідки та доводиться причетність затриманого до підпалу автомобіля підприємця. За сукупністю статей, за якими чоловіку пред'явлено звинувачення, йому загрожує позбавлення волі терміном до 15 років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Зміни у виплаті пенсії слід чекати частині українських пенсіонерів. Це стосується тих, хто отримує виплати у російських банках. Подробиці у наступному сюжеті. З 1 квітня пенсіонери, які раніше отримували свої пенсії у відділеннях російських банків, обслуговуватимуться у відділеннях Укрпошти. І це не жарт. Про це офіційно повідомляється на сайті Пенсійного фонду України. Це рішення пов'язане з указом президента України від 15 березня нинішнього року та рішенням Ради нацбезпеки і оборони. Воно стосується 5 банків, центральні офіси яких знаходяться в Росії. Під дію указу потрапило 7% пенсіонерів. Дата виплати пенсії зберігається. Картки цих банків також працюватимуть, ось тільки нарахування від пенсійного фонду на них не надходитимуть. Якщо пенсіонер не має бажання ходити на пошту за грошима, то йому потрібно написати заяву до районного відділення пенсійного фонду, щоб пенсію приносили додому або ж перевели на обслуговування до одного з українських банків. Раніше саме російські банки приваблювали клієнтів пенсіонерів нарахуванням відсотка на пенсії. Тепер таку послугу надають і українські. Банки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Крапля роси на пелюстці хризантеми. Під такою назвою в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся вечір японської поезії. До прекрасного долучилися і наші кореспонденти. Формат поетичних вечорів не новий для бібліотеки. Останні 3 роки тут відбувалися заходи з циклу «Нобелівські лауреати», де щомісяця відзначали поетів, говорили про їх життя, декламували вірші тощо. Ідея впровадження таких суто тематичних вечорів виникла не випадково, адже 2017 рік є роком Японії в Україні. Ініціювала незвичний для нашого міста поетичний вечір за кращими зразками японської лірики Галина Зінов'єва, виконавчий директор Товариства японської культури Татікадзе. Как-то больше уделяется внимание всегда национальному костюму, музыке, чайной церемонии, кибана. Но вот о поэзии мы давно-давно уже не говорили. В Николаеве ведь все-таки есть и люди, которые пишут стихи в
стиле в японском, и есть люди, которые совершенно не знают о японской поэзии. То есть мы все, кто хочет узнать, все, кто хочет представить свою поэзию, все, кто интересуется культурой Японии, мы сегодня ждали их гостей. Гостей заходу познайомили з основними відмінностями Японії – її культурою, архітектурою, кухнею та музикою, які завжди зачаровували європейців своєю незвичністю. Також гостей познайомили з різновидами японської поезії танка і хоку або хайку, як їх розрізняти та їх відмінності від європейської поезії. Зовсім інакше побудовані рядки, вірші, і там є доволі жорсткі правила. Ніхто не жениться за якимись там римами, але є певні доволі чіткі ритми і правила внутрішні, які існують багато тисячоліть. Це інший світ зі своїми образами, своїм баченням, з яким цікаво познайомитись, заглибитись у нього. Нарисовано пером. Кисті і туш так і остались лежать на блюді. Для того, щоб зрозуміти цю поезію, ти починаєш думати, що в ній є якісь асоціації, ти хочеш їх віднайти, да? Тому що у японців одні асоціації, да? У них є, скажімо, там вітер може бути кольоровим, у нас такого немає. Тому це іноді складно зрозуміти, але самі поетичні образи дуже свіжі, незвичайні, і це великий досвід для читача, який любить поезію взагалі. Відкритий формат зустрічі дозволив всім бажаючим продекламувати поезію відомих японських митців, а також власні вірші, написані стилями танка чи хоку. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це були всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі Миколаїв.